Планета кіно. Це щось. Гарлан почав друкувати на іржавій машинці і став одним із найкращих авторів детективного жанру усіх часів. 30 мов. Більше як 80 мільйонів примірників. Ви нас читаєте? Я не дуже люблю читати, та й часу немає. Палкий шанувальник. Хто це такий? А містер Бланк – приватний детектив. Дуже відомий. Я читала твіт про статтю у «Нью-Йоркер» про вас. Ви ж знаменитість. І ми говоримо про події вечора, який передував смерті її батька тиждень тому, 8 листопада. А ваш син Ренсом, він теж був? Так, але пішов рано. Лінда була засмучена. Коли Волт випивав для хоробрості, починав сваритися з Гарланом. Що? Річард так сказав? Ви мене хочете підловити? Ми ретельно все фіксуємо, щоб встановити причину смерті. Думаєте, хтось з рідних убив його? Хтось один із нас убив? О, ні-ні, Волте. Я поховала 85-річного батька, що вчинив самогубство. Чому ви тут? Я відчуваю брудну гру. Я підозрюю всіх без винятку. Гарлан наводив лад. Брехати можуть усі. Чи планував Гарлан зменшити утримання для Джуна? Він планував звільнити Волтера? Річард завів коханку. Це ви за вуха притягли. Дивно, Ренце. На похороні тебе не було, а на заповіт прийшов завчасно. Ідіть в сраку. Столипельку. Ах ти ж гілковале! Сім'я просто у розпач. Ви б залюбки зарізали одне одного. Заплутана справа. І ми ще не все розплутали. Не до кінця. Я все чекаю на театральний вихід. Брехати можуть усі. Але є принаймні одна видна особа. Ти щось знаєш? Не мовчи! О, Господи. І розповідає, що трапилося з моїм дідом. Здається, ви хочете мені щось повідомити.